Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями стосовно теперішньої ситуації навколо Бахмута, адже останніми часами, останніми днями було багато різних спекуляцій і вкидів в західній пресі про те, що хтось там з командування вважає, що треба залишатися, хтось, що треба відходити. Однак учора вже Верховний Головнокомандувач прояснив ситуацію, що однозначна є позиція тримати оборону Бахмута. Однак ми розуміємо, що ситуація складна. Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями, далі може в деталях дещо обговоримо. Ми з підрозділом батальйону «Свобода» зараз на бойовому злагодженні. Хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення і інші підрозділи міцно стоять на позиціях, міцно тримають позиції і обороняють місто. Ситуація на Бахмутському напрямку дійсно зараз дуже складна. Ворог намагається взяти в оточення, обрізати шляхи сполучення з небаченою раніше силою. Накриває усього, чого може, різними типами РСЗО, масово накриє артою, АГС, СПГ, застосовує все наявне в нього озброєння і будь-яким шляхом намагається, я б навіть сказав так, зруйнувати місто і зруйнувати те, що залишилося від міста, і зруйнувати напружені населені пункти поряд з Бахмутом. Терпить там величезних втрат, щоденно несуть сотні загиблих своїх цих бойових шакалів. Вони не змінюють тактику, у них жуківська стара радянська тактика. Вони спочатку масово накриють артою, потім посилають своїх цих на штурм. Перший ешелон вони посилають, це так би мовити, відділення смертників. Вони йдуть, це там цих недобитків вогнеров збили в кучу, кинули в останній бій. І на деяких з них, ті, що в першому ешелоні йдуть, в них по 3 білих пов'язки. Це свідчить і означає те, що вони чимось хворі, чи то СПІД, сіфіліс, чи то там якісь там гепатити. Тобто це вони... абсолютно правда, бо я вже вдруге, напевно, від наших військових чую цю історію, що дійсно є позначені кількома білими пов'язками окремі якісь штурмові групи, і це якась нижча каста з боку ворога. Так, це правда, це нижча каста, найнижчі їхні ці спідозні хворі недобитки. Вони позначають їх 3 пов'язками білими, і це означає, що вони не підлягають евакуації. Тобто після того, як вони лягають в штурмі і залишаються чи то пораненим, чи то з якихось там причин він виживає, що мало ймовірно, але стаються такі дива якісь для них. Ось, то ті, хто йдуть в другому ешелоні, їх просто добивають, їх не забирають, їх не рятують, їх добивають ті ж шакали, які йдуть позаду. Романе, тоді питання, власне, наскільки боєздатними можуть бути такі штурмові групи людей, які важко хворі, скажімо так. Яка їхня роль у цих штурмах? Виявляти наші вогневі позиції, власне, перефокусовувати на себе увагу, коли відбувається якийсь інший маневр. От чому, власне, таких людей вербують і кидають, якщо вони фізично нездорові? Я вже не говорю про моральний стан. Це тактика завалення живою силою і м'ясом. Це і психологічний тиск, тому що наші хлопці 24 години на добу майже зараз відбувають ці постійні штурми. І постійно відбивати, постійно вбивати навіть цих недобитків, це і для наших пацанів теж і морально складно, і фізично складно, і в принципі це складно. Це робити. Те, що вони встелюють собі дорогу цими трупами, така в них тактика дивна. От ця жуківська тактика. Валять живою силою і валять артою. Наші хлопці відбивають, ті знову починають це ж продовження. Власне, якось так. Розумію, але от чи можемо ми сказати, що власне стратегія на максимальне винищення ворога в таких фактично вже промислових, не побоюсь цього слова, масштабах, ми побачили, що за січень, лютий там ворог втрачає десятки тисяч лише от в офіційних наших зведеннях, по 20 тисяч за місяць там росіян лягає біля Бахмута і на інших гарячих напрямках. Однак ми бачимо, що не закінчується ця історія, вже березень, ворог і далі пре. Чи можемо ми сказати, що
вдасться зупинити в певний момент, що все-таки кількість цих резервів ворога впаде до критичного рівня, і вони вже не зможуть собі дозволити таких масованих штурмів. Чи нам потрібно більше діяти по їхній логістиці, по їхніх складах, по шляхах підвезення, щоб призупинити ось постійний цей штурм, вал, атак не тільки біля Бахмута, але є й інші гарячі напрямки? Резерв живої сили у цих величезний, як і запаси снарядів артилерійських. Так, ці всі снаряди, вони старі, вони радянські. Та все ж це арта, і це дальнобійна арта, яка, на жаль, руйнує наше місто і руйнує нашу країну. Те, що в них там цей резерв величезний, величезний. Зараз на Бахмутському напрямку такий собі мікс з цих недобитків вагнеров. Потім це тих, яких там десь в глибинці там пару днів повчили крокувати і кинули в це пекло під Бахмут. І є в них штатні, так би мовити, штатні війська, це дешеве, які вже, да, їх застосовують на більш серйозніші операції. Те, що цих і недобитки вагнеров їх кидають як гарматне м'ясо, так, це факт. Розкажу таку ситуацію, яку ми з хлопцями з батальйону «Свобода» спостерігали. Конкретно наша аеророзвідка, для кого не секрет, що є перед позиціями є замінована територія, мінні поля. І ось спостерігали таку картину, йде там група з 5 цих недобитків. Одного посилають, щоб пішов вперед, глянув, що там і як. Він підривається благополучно. На зміну йому приводять 5-го. Тобто ці 4 залишаються, одного приводять. І знову ж починається історія, що з того ж місця, де підривався попередній, типу, піди подивися, що попереду. І він знову підривається. І ось такий цикл в них, він не завершується, він в них постійний. Тому, ну, це здоровій людині тяжко зрозуміти це і усвідомити, як можна таким чином хоч чогось досягнути. Теж все, що вони припідносять про свої якісь успіхи, це все міфічні, ефемерні успіхи. Вони це припідносять як величезне досягнення. Це не так. На Бахмутському напрямку сточує зуби. І ми, як артилеристи батальйону «Свободи», які перебували там, поклали багатьох. І зараз хлопці, які знаходяться на Бахмутському напрямку, і 4-ї бригади, і інші підрозділ, переконані, накладуть їх пачками. А воно лізе і лізе. Коли це закінчиться? Ну, це закінчиться тоді, коли ми переможемо. Власне, це закінчиться тоді, коли ми перехопимо ініціативу і перейдемо до наших наступальних дій. Ми очікуємо, що навесні це відбудеться. Ви сказали про цей випадок, коли розміновують фактично, ну, в такий дуже дивний для нас спосіб вороги певну ділянку. Колись у Жукова запитали західні генерали, так і з числа союзників, як ви наступаєте по мінних полях. Він сказав, просто наступаємо, вперед йде піхота, розміновує поле собою і наступаємо далі. У нас піхоти, так би мовити, немеряно абсолютно. І тут ми бачимо ті самі підходи, як ви і кажете. Я хотів запитати про цей зараз березневий період війни. Всі розповідають про те, що змінюються погодні умови. Це означає і логістика, і бездоріжжя стає непрохідним. Чи вже це відчутно в районі Бахмута? Наскільки це ускладнює переміщення, зокрема, і артилерійських підрозділів, взагалі всієї техніки? Адже логістика, маневреність – це дуже важливий фактор для ведення ефективних бойових дій. Зараз ситуація з погодніми умовами складна, але в принципі погодні умови – це завжди непередбачено, тому що зараз на ніч підмерзає, на день воно відлягає, так, в день навіть в пішому ходу все перетворюється на багнюку, ми вже навіть не говорю про автомобілі і про важчу техніку. Те, що, на щастя для нас зараз, то російська техніка, вона зараз грузна. І по нерухомій цілі потрапити набагато легше, ніж потрапити по цілі, яка їде там зі швидкістю 40-50 км на годину. Це я про важку техніку. Звичайно, автомобіль там може рухатися, ну, швидше. Ось. Тому те, що вони грузнуть зараз і знищують свою техніку, знищують свій наступальний потенціал, це для нас прекрасно, і я переконаний, що анонсований наш наступ, він почнеться з Бахмуту, це буде як точка опори під нас, де ми по них дуже крепко вдаримо,
коли підсохне і коли погода буде сприяти тому. І виб'ємо їх, ну, як мінімум, до кордону. А далі вже, я думаю, будемо дивитися і будемо виконувати наказ, який буде перед нами стояти. І я переконаний, ми його виконаємо. Тобто ви передбачаєте, що битва за Бахмут ще далеко не закінчена і ще піде у зворотньому напрямку хід події. Ми, звичайно, будемо звільняти і ті частини навколо Бахмута, які зараз окуповані. Звичайно, не закінчена. Бахмут б'ється. Бахмут б'ється. І ми на бахмутському напрямку з підрозділом батальйон «Свобода» билися. І зараз хлопці б'ються. І, на жаль, ця битва несе для нас втрати в тому числі. Тому що є хлопці, які назавжди в наших серцях залишаться воїнами, титанами, друзями. І про це боляче говорити, але є і підрозділів батальйону «Свободи» дуже, дуже класні хлопці, які, на жаль, зараз залишилися в нашій пам'яті і в наших серцях. І ми повинні за них помститися, ми повинні за них, я не можу навіть сказати, скільки ми маємо вбити цих за одного нашого такого воїна. Ось. Але ми їх маємо просто повпити цю нечисть.